Доброго ранку, в ефірі черговий випуск новин у студії Віталій Гамадин. 30 автобусних маршрутів Львова повернуться до приватників. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому. Тимчасові договори з перевізниками підпишуть вже сьогодні на кілька місяців. Пізніше обіцяють обрати перевізників на конкурсі. Коли відбудеться конкурс, в міській раді ще не знають. Нагадаю, у грудні АТП-1 отримало маршрути приватників, адже останні нарікають на пільговиків. Управління транспорту запевняють, ще раз проведуть перерахунок. Замовниками з послуги переживлення пожаропотоків і стратегії розвитку транспорту. Відповідно, поки ця стратегія буде робитися, ми залишилися рішення і ці коефіцієнти. А у Львівському перинатальному центрі реконструювали водопровідну насосну станцію. На ремонт об'єкта з міського бюджету скерували майже 7 мільйонів гривень. Там повністю замінили систему водопостачання. Відтепер станція працює в автоматичному режимі, а контролювати її будуть лише диспетчери з центрального пункту. Зараз у пологовому ще продовжують замінювати теплові труби та встановлювати теплообмінники. Обладнання для нової насосної станції закупляли в Україні. Деякі деталі приїхали з Німеччини та Італії. Нагадаю, реконструкція Львівського перинатального центру розпочала ще у 2013 році. Наразі у медичному закладі продовжують ремонт. Роботу у пологовому обіцяють відновити уже в лютому цього року. Тут на цій станції застосовані все найвище обладнання, які зараз можна встановлювати. Це і насосні агрегати, і плавні пуски, і частотні перетворювачі. Ця насосна станція працює повністю в автоматичному режимі. Вона буде контролюватися тільки диспетчерами з нашого центрального диспетчерського пункту. Органний зал цього року відремонтують. Проектно-кошторисну документацію орієнтовно мають намір підготувати до літа, опісля взятися за саму реконструкцію. У будинку органної і камерної музики хочуть відремонтувати орган. Планується залучення іноземних фахівців для обстеження цього інструменту. Також важливий благоустрій та встановлення освітлення. Всередині приміщення ремонтуватимуть фойє. Також керівники закладу кажуть, планують відкрити підземелля для екскурсій та зробити його доступним для людей з особливими потребами. Що ще зміниться у Львівському органному залі, вже у наступних випусках новин розкаже Оля Тимуляк. Воїн із пензлем. Експозицію під назвою «Портрети добровольців АТО» у Львові презентує харківський художник Сергій Пущенко. На виставці представлені портрети бійців добровольчого батальйону. Загалом автор створив 110 картин, частину виконано олійними фарбами, іншу – графічними матеріалами. Малював портрети художнику впродовж 2 років, у цей час він сам був на передовій. На зворотній стороні кожної картини добровольці залишили написи, побажання та автографи. Країну я захищаю, скільки й живу. Своїми діями, своєю роботою відтворюю історію нашого народу, збагачую нашу скарбницю духовну. Виставка буде біля 2 тижнів, до 28 січня точно буде демонструватися в Палаці мистецтв. Я вважаю, що вона є актуальною на сьогоднішній день, і добре би було, щоб багато людей прийшло її побачило, тому що це є наше майбутнє. Це хлопці, які там зображені, це фактично герої України. Троє львівських санкарів потрапило у склад Олімпійської збірної України. Зокрема, в одномісних санях змагатимуться Олена Стецьків та Антон Дукач. У двомісних серед чоловіків у пхьонгчані виступлять львів'янин Роман Захарків та тернополянин Олександр Оболончик. Окрім них, у складі збірної є ще один представник Тернопільщини – Андрій Манзій у чоловічих одномісних санях. В п'ятницю з раненька ми виїжджаємо в Київ на екіпірування олімпійської форми з цим складом. Вже 5 чоловік і все. Після цього з Києва ми їдемо в Латвію, де будемо мати ще 5 днів тренувань. Плануємо 5 днів, 3 точно, а 2 нам ще вони роздумують. І чемпіонат Європи паралельно з Кубком світу, фінальним, 9-м. На сьогоднішній день через певні ситуації, це пов'язано з перебуванням в Єврозоні 90 днів, ми пропускаємо 8-й Кубок світу, який проходить в Норвегії в місті Ліллехаммер. Львівський склад нашої збірної також буде львівським. Планують, що у Південну Корею вирушать Тарас Гарцула, Володимир Вахрушев та Олег Жеребицький. І поки це вся інформація на ранок, більше новин вже о 17:00 на ТРК Львів. Вдалого вам дня і побачимось!